Привіт, Рома, Україна, Кнопков. Тиква не так. Циганка. Стефанка. Ні, чекайте. Зачекають. Ой. Ой. Ой, не Ой, не. В 19:20. Ой. Стодарний так. Ось так. Україна. Так, друже. Ласкаво просимо. На канал Рома. Новий канал. Максимальні образа. Образом Йокемс. Образом Йокеніка. Образом. Добре, так. Але просто я не витримала. Я сказала все. Тобто я також, як всі, я мовчала ці роки, але це вже була остання терапія. Тому що я розумію, завдяки кому я тут зараз стою. Завдяки. Добре, опа.